Сьогодні окружний адміністративний суд Києва почав слухання у справі про заборону партії Шарія. Позивач Міністерства юстиції просять заборонити діяльність поліцили, посилаючись на те, що вона порушує норми українського законодавства. У самій партії вважають це переслідуванням. Адвокати сьогодні звинуватили суддю в упередженості і заявили відвід. Відтак слухання перенесли. Біля суду прийшла акція на підтримку поліцили. Мы приняли решение, что мы должны поддержать наших коллег, партию Шария, и поскольку действуют карантинные ограничения, мы придумали такую методологию, что можем мы их поддержать, не выходя из наших автомобилей, то есть не нарушая ни один из пунктов действующего законодательства и ограничений. Поэтому мы собрали около 50 автомобилей, проехали колонной по городу с флагами. Нагадаю, самого Анатолія Шарія звинувачують у державній зраді. В СБУ стверджують, що блогер завдав шкоди національній безпеці України. Йдеться про відеоконтент на його ютуб-каналі. Шарія також підозрюють у роботі на іноземні структури. У лютому його вперше викликали на допит в СБУ, а після того, як він не з'явився, оскільки зараз живе в Іспанії, оголосили в державний розшук і заборонили займатися політичною діяльністю.